Bet Ukraine. Преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші. Але більше за атаки безпілотників і більше, ніж якісь затримки рейсів, російська пропаганда любить говорити про те, що десь хтось захворів. І от на цей момент стало відомо про те, що Кадиров, то виявляється, потрапив у кому. В них такі, знаєте, дуже цікавий інформаційний день і інформаційний тиждень видається. То десь потопили десантний корабель, пошкодили субмарину. На Росії все горить, все палає, безпілотники літають, Кадиров в комі. Інформаційна повістка дня середньостатистичного росіянина. Чому взагалі повідомляє про те, що Кадиров у комі, тому що представник ГУР Андрій Юсов у своїх коментарях підтвердив інформацію про критичний стан голови так званого Чечні Рамзана Кадирова. Йдеться про те, що він упав у кому, і це не через поранення. Цитую його слова. Так, справді є інформація, що воєнний злочинець Кадиров перебуває у важкому стані, наявні хвороби загострились і спричинили такий важкий стан. Повідомляється також, що дані про критичний стан Кадирова, вони підтверджуються з різних джерел. Зараз про це пишуть абсолютно всі російські пропагандисти. Деякі, звичайно, офіційні джерела намагаються це все замовчувати, щоб не публікувати даних. Але останніми місяцями, можна сказати, стало суттєво помітно, що Кадирову гірше, адже він так раптово і дуже швидко набрав стрімку вагу. Зараз от повідомляють про те, що він потенційно міг впасти в кому. Офіційних, знову ж таки, коментарів ні від його родичів, ні від його там прес-служби. Так як він любить там завжди, коли йому погано, вийти в прямий ефір, записати відео на 13 хвилин про те, що він живий. Немає цього всього. Тому все ж таки є припущення, що йому стало дуже зле на фоні тих уже хвороб, які у нього були, на фоні тих погіршень, які у нього були. І тепер от уже навіть нашим ГУР говорять про те, що це є. Андрій Юсов каже, інформація підтверджується з різних джерел у медичних та політичних колах. Йдеться не про поранення. Інші деталі потребують додаткових уточнень. Він хворіє давно і мова про системні проблеми зі здоров'ям. Але останні кілька днів він перебуває у важкому стані. Ми будемо, зрештою, стежити за цією ситуацією. Дуже хотілося б, щоб такі новини з'явилися про головного диктатора 21-го століття, про головного воєнного злочинця. Але, з іншого боку, хочеться, щоб він і дожив до того суду, до того трибуналу, до Гааги, тому що за злочини, які він скоїв на території нашої країни, смерті недостатньо. Потрібно сповна понести покарання у в'язниці, як це і годиться військовим злочинцям. До цієї години ми поговоримо про те, що відбувається на Луганщині. На зв'язку зі мною зараз Сергій Гайдай, це екс-очільник Луганської ОВА. Пане Сергію, вам вітання і слава Україні! Вітаю! Героям слава! Давайте почнемо нашу розмову з того, якою є ситуація на Луганщині загалом на цей момент. Якщо брати лінію фронту, то в нас ситуація залишається важкою, але повністю контрольованою силами оборони. Справа в тому, що, напевно, Сватівсько-Куп'янський напрямок і Кремінна-Ліман – це от два єдині напрямки, де зараз намагаються більше наступати російсько-окупаційні війська. Після того, як півтора місяця тому в них там були певні успіхи на короткий відрізок часу, потім їх зупинили, ситуацію повністю взяли під контроль наші війська, стабілізували, і зараз вони накопичують нові зусилля для того, щоб знову піти в наступ. Так принаймні говорить розвідка, і так принаймні бачимо з того, що вони там збираються. Але я думаю, що ті успіхи, які нещодавно ми чули від генерального штабу з боку Бахмутського напрямку, там де Кліщівка, Андріївка, то вони, можливо, і завадять цьому новому наступу, тому що доведеться їм все ж таки туди перекидати певні підрозділи для того, щоб намагатись зупиняти розвиток успіху якраз на цьому напрямку. Тут, до речі, у зведенні генштабу йшлося про те, що окупанти активізувалися на
білогорівському напрямку, було правильніше було б сказати в напрямку там Білогорівки. Кого туди кидають? Що зараз там загалом відбувається? Тому що теж з'являлася інформація, що окупанти регулярно тепер намагаються на півночі тимчасово захопленій Луганщині, намагаються збирати все більше і більше оцих от Шторм-Зет. Чи вони там знову з'явилися? Тут тривалий час про них не було практично нічого чути. А зараз знову активізується інформаційна, скажімо так, інформаційна діяльність або інформаційний спектр загонів Шторм-Зет. Ну, давайте ми ж розуміємо, хто наповнює оці підрозділи Шторм-Зет. Це зеки. Просто вони підписали контракти не з вагнерами, а підписали з Міністерством оборони Російської Федерації.